Готовится 153-я пара. Абадовский Артем, Ковальчук Александр. За третье место награждается Гусак Денис, Королевич Александр. Нет. Готовность 3 минуты. Он бьет и... Нападай! А ты не пускай! Давай, прижимай! Доброе! Ноги запихают. Да, пошел! Пошел! Не получили свои награды. Венгриняк Александр, Юрченко Даниил, Толстяный Сергей, Щемета Денис, Возба Нестор, Савченко Артур, Ялочук Александр, Коломеец Павло, Редчук Виктор, Корабель Вадим, Андрущик Альбина, Гриценко Дмитро, Воробей. Ще мінус 2 бали. Ну за что? А за що йому знімають? Чуєш? Ну, за те, що він це сильно замахнувся, а йому знімають. Я сказав, що не може замахнутися. Він це воб'є, він це воб'є. Ну, представити без цього розмаху. Це вже... Ой, вже все залетіло. Гнав кут і все, в куті тримай! Там розвертайся спиною. Як думаєте, він виграє Леніка? Завтра. Завтра вже не буду бути. А за що я йому не можу прийти, йому купити? Він розвертається. Дай йому по напору. Так, внимание. Кого это там? Хто зараз? Чи той? Синій. Там є один, там є два. Давай, Жека, давай! Четвертий. А за що? Я не можу спинити, за що? Гляду, сильно! Награждається за третє місце Гільсон Микита, за второе Костерів Віктор і за перше Маруда Дмитро. В этом бою победу одержал спортсмен синего угла.